присутні. Сама ідея створення відділення, цього відділення виникла в нас іще в далекому 18-му році, в зв'язку з тим, що відбувалася реформа медицини на теренах нашої держави, і відповідно відбулася реформа екстреної медичної допомоги. Потім відбулася ще одна реформа, були створені госпітальні округи в Полтавській, в нашій громаді в Полтавській області. І відповідно перша міська клінічна лікарня була визначена як лікарня інтенсивного лікування першого рівня надання медичної допомоги. Ми вже на той час розуміли, що таке відділення буде для нас самою нагальною потребою. І розпочали роботу. В частині визначення розрахунків була проведена велика робота в частині проєктно-кошторисної документації, розробки. Проєкт був визнаний, пройшов всі етапи і отримав підтримку в рамках держави, велике будівництво під патронатом нашого президента, і розпочалися безпосередньо вже роботи. Наразі ці роботи ремонтні вже завершені, завершена повна реконструкція. До цього були долучені три відділення лікувального закладу. Це бувший міський травматологічний пункт, існуюче приймальне відділення і пульмонологічне відділення. За цей період, за підтримки міської ради, в першу чергу, щиро дякую Олександру Федоровичу, за підтримки обласної державної адміністрації по програмі «Велике будівництво», ми закупили ряд і отримали ряд надсучасного, високовартісного обладнання.